повідомили про загибель ще двох захисників із Волинської області. На фронті перестало битися серце Ростислава Матвієва із села Миляновичі Луківської громади. Воїну було лише 24 роки. Ще один назавжди герой – Владислав Величко із села Замостя Прилісненської громади. Йому було 26 років. Владислав Величко загинув 1 липня в районі Соледара.